три області України на межі червоної зони. Які вони – особливості регіональних локдаунів? На тлі міграційної кризи Єврокомісія занепокоєна новим польським законом про видворення іноземців. Хто здобув Мельбурнський кубок? В Австралії пройшли одні із найвідоміших кінних перегонів. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Сьогодні Верховна Рада розгляне відставку 5 урядовців. Йдеться про звільнення Романа Абрамовського з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів, Олексія Любченка з посади першого віцепрем'єра, міністра економіки, Олексія Резнікова і Олега Уруського з посад віцепрем'єрів і Андрія Тарана з посади міністра оборони. Саме зараз депутати приступають до обговорення цих питань. Наші кореспонденти слідкують за перебігом подій під куполом парламенту, тож усі подробиці розкажуть у наступному випуску. Новин. Посилити відповідальність за підроблені ковід-сертифікати. Депутати напередодні у першому читанні проголосували законопроєкт, згідно з яким закупівлю документа пропонують давати 2 роки обмеження волі або штраф до 34 тисяч. А продавцям фейкових сертифікатів – до 3 років позбавлення волі і штраф до 170 тисяч гривень. Також Рада ухвалила рішення щодо реєстрації в Україні вакцин та ліків проти коронавірусу в пришвидшеному режимі. І в Україні за добу зареєстрували понад 23 тисячі нових інфікувань ковідом. Від ускладнень померли 720 пацієнтів. Ушпитали майже 6 тисяч хворих. Найшвидше коронавірус поширюється у столиці, на Дніпропетровщині, Одещині і Запоріжжі. Щепилися за добу понад 310 тисяч людей. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізувалися 7,5 мільйонів українців. Однією дозою – 10,5 мільйонів. Для забезпечення цього попиту на вакцинацію до кінця цього тижня ми очікуємо 2 мільйони 930 тисяч доз вакцини «Модерна» від глобальної ініціативи COVAX. Цього разу публічно. Прошу регіони максимально підготовитись до прогнозованого збільшення людей, які захочуть зробити щеплення. Забезпечте роботу всіх пунктів щеплення та центрів масової вакцинації з урахуванням прогнозованого збільшення попиту. І ще 3 області – Волинська, Харківська та Тернопільська – на межі потрапляння до червоної карантинної зони. Про це на сьогоднішньому брифінгу заявив голова МОЗу Віктор Ляшко. Нині, нагадаю, 15 областей України живуть в умовах суворих обмежень. Але не скрізь вони однакові. Наприклад, у Запоріжжі без сертифіката про вакцинацію чи ПЛР-тесту в транспорті не проїдеш. А от у Львові ці документи не вимагають. Про особливості регіональних локдаунів – далі. Уже 2-й день у міському транспорті Запоріжжя без ковід-сертифікатів чи тестів не проїхати. І якщо до тролейбусів чи маршруток пасажири заходили без обмежень, бо водії документи не перевіряють, то доїхати до своєї зупинки змогли не всі. За відсутність певних документів є відповідальність, якби кожен пасажир буде... Головне? Ні, не кримінальне, це адміністративна відповідальність. Тому попрошу, будь ласка, всіх, хто не надав документи, вийти з маршрутного засобу. Такі рейди на всіх міських маршрутах. Порушників поки що лише попереджають про штрафи. І жителі Запоріжжя, схоже, розуміють, що такі поступки тимчасові. За останні 2 тижні кількість проведених щеплень в день збільшилась більш ніж в 2 рази – з 4,5 до 10,5 тисяч. Наразі на території області працює 15 центрів масової вакцинації, 125 пунктів щеплення, працює 40 мобільних бригад. А от у Львові в громадському транспорті дозволяють їздити без ПЛР-тесту чи сертифіката про вакцинацію. Щоправда, може бути заповнена лише половина місць для сидіння. Та й цих правил дотримуються не всі. Ось до зупинки під'їжджає переповнений комунальний автобус. І нові пасажири заходять всередину. Маршрутка повністю заповнена. Не заповнена, ні. Порушують карантинні вимоги і інші водії маршруток. Зранку їхала 47-м, це була повна. Ні зауважень не було. Люди стояли битком, так що вибірково діють. Слава Богу, всі в масках, але заповнені маршрутки набагато більше, чим потрібно.
Щоправда, з водіями-порушниками борються. За три дні жорсткого карантину поліція склала 2 протоколи за перевищення кількості пасажирів. Тепер цим керманичам загрожує штраф щонайменше 17 тисяч гривень. Христина Шенко, Юрій Голубінка, Сергій Бурдюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер. Отримати COVID-сертифікат у дії тепер можна і з паспортами старого зразка, а також без цифрового підпису. Про нововведення напередодні розповіли в Мінцифри. Щоб згенерувати документ через застосунок або інтернет-портал, достатньо лише пройти ідентифікацію. Якщо із цим виникли труднощі, можна звернутися за консультацією до фахівців відомства. Ми прийняли рішення, що будемо відкривати такі офлайн-точки для консультування українців щодо отримання ковідних сертифікатів. Перші такі точки запрацювали ще кілька тижнів в аеропорту Бориспіль. Ми плануємо розгорнути отакі команди підтримки дії фактично по всіх регіонах і по всіх масових точках вакцинації. Сполучені Штати остаточно схвалили вакцину Pfizer для щеплення дітей 5-11 років. Колотимуть препарат двічі з інтервалом у 3 тижні третиною дози. Тим часом Польща та Австрія відкрили протиковідні щеплення 3-ю дозою для всіх дорослих. Бустерний укол пропонують зробити через півроку після повного курсу вакцинації, коли знижується кількість захисних антитіл в організмі. У Польщі повністю імунізована половина населення, в Австрії – 62%. В Україні повний курс вакцинації мають лише 17% громадян, натомість за числом нових інфікувань ми 5 у світі. Попереду США, Росія, Великобританія і Туреччина. Загалом напередодні на планеті захворіло 385 тисяч людей, майже 7 тисяч померли. Новий спалах коронавірусу долають у Китаї. Трохи більше, ніж за 2 тижні там виявили 500 випадків захворювання, найбільше у північних та північно-східних провінціях, а також у столиці, найбільше від початку року. Таку тенденцію називають тривожною і запроваджують суворі обмеження. Зокрема, жителям Пекіна рекомендують відмовитися від поїздок за межі міста і скоротити масові заходи. А в аеропортах скасували понад половину запланованих рейсів. На фронті минулої доби загинув український армієць Сергій Єлисєєв, воїн 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Боєць зазнав поранення несумісного з життям унаслідок обстрілу наших позицій біля Павлополя. Загалом противник 7 разів порушив режим тиші, зокрема біля Причепилівки проросійські збройні формування двічі вели вогонь з мінометів 120-го калібру. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Це армійські окопи неподалік окупованого Первомайська, що на Луганщині. По цих позиціях гатять із кулеметів та важких мінометів. У які, кажуть, такі обстріли тут трапляються через день. Ну, останнім часом вони почали якби зачищати в цьому плані, почали працювати з ПТУРів, з артилерії, з 120-х мінометів. З гранатометів. Зараз вже упала зеленка, нас просто краще видно, видніше наші позиції. А іноді супротивник припускається недолугих помилок. І як жартують хлопці, сам собі заливає сало за шкіру. Противник хотів, ймовірно, засвітити наші позиції за рахунок освітлювальних гранат, там сигнальних ракет. Ну, в принципі, як завжди, у них сталася невдача, і вони підпалили свої позиції. Армійцям допоміг вітер, змінив напрям і погнав полум'я на ворога. А от від прицільного вогню з гармат іноді навіть укріплення не рятують. Так, днями в результаті артобстрілу тут поранили одразу 2 солдатів. Зараз стан стабільний військовослужбовців. Ну, бачите дану ситуацію. Ворог бив прицільно в даному параді. Можна подивитися правіше, зразу приблизно воронки від самих снарядів, які розривалися. Ну і сам бліндаж, який у нас, бачите, перед собою був зацеплений, почав горіти. Перед початком обстрілу армійці помітили в небі безпілотник. Для них це вірний знак, висока ймовірність артилерійського удару. Перед тим літав коптер, який визначав, де є техніка і де знаходиться особовий склад. Це було десь приблизно 11-та година. Після цього він
відлетів на свої позиції, ну, сєперські. Що ж до загальної картини на фронті, ситуація напружена, але контрольована. На кожен потужний ворожий обстріл наші захисники відповідають адекватним вогнем. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепець. Новини, телеканал «Інтер». Нині поблизу українських кордонів і на тимчасово окупованих територіях зосереджено близько 90 тисяч російських військових. Про це повідомила у Міноборони України. Але про нарощування, як пишуть західні видання The Washington Post і Політіко, не йдеться. У міністерстві нагадали, цьогоріч поблизу кордону України росіяни провели серію військових навчань. А після їхнього завершення підрозділи 41-ї армії РФ залишились у Смоленській області на відстані близько 260 кілометрів від кордону з Україною. У відомстві наголосили, Російська Федерація періодично вдається до практики перекидання та накопичення військових підрозділів з метою підтримання напруги в регіоні та політичного тиску на сусідні держави. Допитати росіянина, командира 53-ї зенітно-ракетної бригади Сергія Мушкаєва у справі збитого літака рейсу MH17 хоче суд у Нідерландах. За версією обвинувачення, саме з ракетного комплексу «Бук», яким він керував, збили «Боїнг». Тож Нідерланди направили до Росії відповідний запит, однак його досі не задовольнили. Нагадаю, авіакатастрофа рейсу MH17 над окупованою частиною Донеччини сталася 17 липня 2014 року. На борту перебували 298 людей. Усі загинули. Пасажир загинув, а водійка в тяжкому стані в реанімації. Такий наслідок ДТП у прикарпатському селі Задністрянське. Уночі автівка на шаленій швидкості злетіла з дороги, знесла паркан і врізалася в стіну приватного будинку. Двоє господарів у цей час спали, вони не постраждали. Відомо, що за кермом машини була місцева жителька. Поліція припускає, що вона перевищила швидкість і не зважила на густий туман. Вибух якийсь був. І зразу побачив, що в хаті купа порохів зробилося. Думав спочатку, що там, не знаю, може щось, чи батарея вибухнула, чи ще щось. Вийшов на вулицю, просто був шок, коли побачив, що машина от залетіла прямо в хату. В зв'язку з тим, що водійка автомобіля мала важкі травми, в неї не можна було провести з нею медичне освідчення на стан сп'яніння, однак в неї було взято кров на алкоголь. Проте люди, які були в першій хвилині після ДТП і надавали їм допомогу, візуально сказали, що в неї не було явних ознак алкогольного сп'яніння. У водіїв, які істотно перевищують швидкість і не платять за це штрафи, Державна виконавча служба забиратиме автівки. Про це повідомили у Мін'юсті. Поки що умовною цифрою реагування назвали перевищення швидкості у 150 км на годину. Спершу ініціативу запровадять у Харкові, де нещодавно сталося кілька резонансних ДТП, потім її реалізують у столиці, а згодом і по всій Україні. У Кропивницькому перевірили автовокзали на доступність для людей з інвалідністю. Допомагав у цьому спортсмен Олексій Голодок. Надалі проінспектувати планують усі громадські місця та соцзаклади, а за результатами усунути недоліки. Автовокзал номер 1 у Кропивницькому. Спортсмен Олексій Голодок на інвалідному візку під'їжджає до головного входу, підіймається пандусом, натискає кнопку виклику, адже без допомоги потрапити всередину не може. Тут є каса для людей з інвалідністю, обладнана пандусом, однак вона не працює. І там нема каси, і там не працює каса. Взагалі цей відділ не працює. Керівництво автовокзалу виправдовується. Тому що немає такої кількості людей за межними можливостями, і упав пасажиропоток, у нас зараз положена відповідальність, допомога людям з межними можливостями на касирів. Контролерів. Вони виходять, допомагають прибрати киток, посадить в автобус. На цьому автовокзалі є автобуси для перевезення візочників та окрема вбиральня. А це вже автовокзал номер 2. Тут також обладнані пандуси і туалет, однак спеціальних автобусів немає. Тут ручна каса, так, я все був чув, але, на жаль, немає автобусів, які перевозять людей з інвалідністю. Керівництво автовокзалу запевняє, до перевізників щодо цього питання звертаються регулярно. Ми пишемо їм письма туди, просимо, щоб вони це говорили. Вони кажуть, як кончиться це, ми зробимо зараз, немає ні коштів, нічого. Під час Олексієвого тест-драйву автовокзалів усі зауваження фіксують співробітники обласного департаменту регіонального розвитку.
Будуть вивчені всі питання, які підлягають усуненню, скажімо, якісь недоліки. І ці питання будуть надані рекомендації власникам автостанцій стосовно усунення таких недоліків. 21-річний Олексій в інвалідному візку 10 років. Після видалення пухлини спинного мозку. Чоловік займається кульовою стрільбою і регулярно їздить громадським транспортом на змагання. За доступністю Кропивницькому із 10 балів ставить 6. Дістатись, в принципі, можна... Ну, в більшість місць, де треба. По дорогам є багато, де є з'їздів. Місця можна саме заїхати всередину. В більшості є одні або декілька сходинок і без пандусів. Тобто, в деякі місця так і є, пристосовані, але більшість все ж таки не дуже. Такі моніторинги безбар'єрності в Кропивницькому планують проводити регулярно. І Олексій Голодюк радо погодився в цьому допомагати. Ольга Клюєва, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал «Інтер» Кропивницький. Скандал у 120-й школі Дніпра. Мати шестикласника, якого вчителька математики нібито принизила, прийшла до закладу з'ясувати стосунки. Педагога, за словами директора, побили ногами і довели до гіпертонічного кризу. А мати усі звинувачення відкидає, мовляв, із вчителькою лише розмовляла. Правди шукали наші кореспонденти. Кричала, що я тебе поб'ю, що я тобі переламаю руки, ноги, за своїх дітей я глотку всім порву. Директорка школи переповідає журналістам подробиці конфлікту між педагогом і матір'ю учня. Вчителька нібито відсадила хлопця за окрему парту, бо він бавився на уроці. Школяр поскаржився мамі. Та прийшла шукати правди, та ще й зі старшим сином. Після словесної перепалки, за словами директорки, дійшло до бійки. Підскочила ця жінка, почала бити її ногами, і її повнолітній син продовжували це побиття. Це трапилося на очах у дітей. Діти вискочили з класу захистити вчительку, але вона їх назад направила до класу. Побита вчителька математики звернулася до шкільної медсестри та каже, педагога ледь не довели до інсульту. Вона пожала, що її, от не раз сказала, що її збили, у неї ноги боліли. І вона, я їй поміряла давлення, у неї давлення 180 на 100, у неї криз гіпертонічний був, її все тіліпало. Я її положила, дала таблеточку. Марина Владиславівна, так звати вчительку 56 років, говорити з журналістами відмовилася. Натомість свою версію конфлікту розповіла мати шестикласника. Учительниця почала настраювати дітей його класу. Із-за того, що він улыбнувся, там засміявся, я як мать прихожу і захищаю своїх дітей. Вона забіжала в клас, я попиталася за нею піти, щоб знову пообщатися. Старший син, який прийшов із матір'ю до школи, наполягає, педагога й пальцем не торкнулися. Ніколи такого не було. Для мене це табу – піднімати ноги, руки на жінку. Нас навіть тренера вчили, що силу треба показувати в залі, а не на вулиці. Чи був напад, тепер встановлює поліція. Слідчі чекають на результати огляду постраждалої, а поки склали адмінпротоколи про дрібне хуліганство. Якщо у вчительки будуть тілесні ушкодження, наприклад, легкі тілесні ушкодження, то буде внесені відомості до ГРДР з правою кваліфікацією за 125. Тобто все буде залежати від ступеню тяжкості тілесних ушкоджень. Від штрафу до адміністративного арешту на строк до 15 діб. Поки триває слідство, вчителька працює, а от шестикласника до школи мати не пускає. Планує перевести його на домашню форму навчання або шукатиме інший навчальний заклад. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро. Єврокомісія занепокоєна новим польським законом, що дозволяє видворення іноземців. Відтепер затриманий одразу після незаконного перетину кордону за рішенням начальника прикордонної служби має покинути країну. Однак за законами ЄС не можна висилати людей, які звернулися по міжнародний захист. Поправки до польського законодавства набули чинності минулого тижня на тлі навали мігрантів, які намагаються проникнути в ЄС через Білорусь. З огляду на це Варшава розпочала будівництво паркану між державами, а також запровадила надзвичайний стан у прикордонній зоні. Швейцарська прокуратура висунула офіційні звинувачення Зепу Блаттеру та Мішелю Платіні. Колишнім президентам ФІФА та УЄФА закидають шахрайство, зловживання довірою та недобросовісний менеджмент. У 2011-му Блаттер переказав Платіні 2 мільйони швейцарських франків, нібито за послуги радника, однак пізніше з'ясувалося, той ще й зарплатню отримав. Ця історія та ще низка корупційних скандалів коштувала обом функціонерам посад. Також їх усунули від усіх заходів, пов'язаних з футболом. Блаттера на 8 років, Платіні на 4.
В Австралії розіграли Мельбурнський кубок. Це одні з найвідоміших кінних перегонів у світі. Хто тріумфував у скачках і яку нагороду здобув – дивімося. Понад два десятки учасників – чи не наймасштабніший спортивний захід усієї Австралії та тисячі вболівальників на трибунах. На Мельбурнському іподромі Флемінгтон Парк відбулися кінні перегони. Жокеї на своїх жеребцях боролися за головний приз змагання – 6 мільйонів доларів. Для любителів скачок Мельбурнський кубок є справжнім святом. Перед початком перегонів на іподромі можна послухати живу музику, потанцювати, а також скуштувати смачні страви і випити келих вина. Водночас кожен охочий може випробувати долю, поставити на конячку, яка фінішує першою. Ще мій дідусь казав, що Мельбурнський кубок – це гра на везіння. Тут може перемогти будь-хто. І в будь-якому разі всі ставлять навмання. Шанси рівні для всіх. Якщо хочете піти в музей, прямуйте до Лувру. А якщо на кінні перегони, то вам на кубок Мельбурна. А от тріумфатором цьогорічних скачок і водночас володарем 6 мільйонів доларів став жокей Джеймс Макдональд. Його кінь Very Elegant фінішував першим. І це попри не надто оптимістичний прогноз букмекерів 14 до 1. Very Elegant вдалося випередити всіх своїх опонентів у ключових 300 метрах перегонів. А от торішній тріумфатор Кубку Мельбурна прибув лише 11-м. І хоча низка зоозахисників щороку наголошує, кінні перегони шкодять і подекуди навіть призводять до смертей жеребців, організатори Мельбурнського кубку запевнили, врахували рекомендації волонтерів і посилили медогляд коней перед змаганнями. Натомість самі глядачі зазначають, щасливі, що традиція проводити перегони з 1861 року зберігається й досі. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. У Північній Кореї людям радять розводити чорних лебедів. Мовляв, їхнє м'ясо смачне і корисне. Керівництво КНДР сподівається, що в такий спосіб вдасться пом'якшити кризу нестачі продовольства в країні. Вона виникла через урагани, які знищили врожаї, і закриття кордону із Китаєм торік через коронавірус. Нестача продовольства в КНДР – проблема, яка існує від моменту заснування країни. Однак згодом ця криза поглибилася, і це ще не межа. Щоб розв'язати проблему, нам необхідно почати торгівлю з іншими країнами. Місто Гельсінкі відмовилося від м'яса та пластику на міських заходах. Основою меню будуть сезонні овочі та місцева риба. А каву, чай і банани закуповуватимуть тільки під маркою справедливої торгівлі. Також не використовуватимуть одноразового посуду та бутильованих напоїв. А задля скорочення відходів гостей просять заздалегідь повідомляти про свою присутність. В Австралії живою і неушкодженою знайшли 4-річну дитину, яка зникла понад 2 тижні тому. Її виявили у зачиненому будинку в містечку Карнарвон за 100 кілометрів від місця, де дівчинку бачили востаннє. Маленька Клео Сміт зникла 16 жовтня з кемпінгу, у якому відпочивала родина. Увечері дитину вклали спати, а зранку її вже не було. Поліція запідозрила викрадення. Нині повідомляють про одного затриманого за причетність до ймовірного злочину. Поліцейський, що знайшов Клео, сказав, це була найкраща мить його кар'єри. Я втретє запитав, як її звати. Вона подивилася на мене і відповіла – Клео. Вона ще той живчик, хотів би я мати стільки енергії. Я вже спати хотів. Але вона була дуже і дуже мила і весела, дуже довірлива і відкрита. Ми всі по черзі її обіймали. Турецьким лікарям вдалося успішно розділити 1,5-річних сіамських близнючок із Камеруну. Операція тривала 27 годин. Одразу після неї Мері і Елізабет змогли рухатися окремо одна від одної. Дівчат привезли до Туреччини у 9-місячному віці і відтоді готували до розділення. Батьки дітей кажуть, щасливі, що зважилися на операцію, бо тепер їхні діти зможуть жити повноцінно. Я найщасливіша людина у світі. Дякую лікарям за таку роботу. Тепер я хочу, щоб і мої дівчатка стали медиками та допомагали людям, які цього потребують.
І на цьому ми наш випуск завершуємо. Наступна наша зустріч буде о 17:40. Я вам бажаю гарного настрою на увесь день.